Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук і сьогодні говоримо про таке. 2000 кактусів та орхідей у Дніпрі перетворять на розвідувальний квадрокоптер для захисників. Тож сьогодні в наших гостях Лоліта Кузіна, керівниця біржі благодійності «Добродій». Вітаємо вас. Також сьогодні в наших гостях Влада Миколюк, засновниця піар-агенції «Проектор». Говоримо, власне, про квіткову барахолку. Тож, пані Лоліта, почнемо з вас. Вам слово. Усі дніпряни добре знають нашу традицію проводити раз на рік квітковий розпродаж, виручені кошти з якого йдуть на якусь благодійну ініціативу. Які часи такі ініціативи, тому цього року усі виручені кошти від продажу квітів будуть спрямовані на придбання квадрокоптеру для спецпідрозділу «Сафарі» Національної поліції України. Мабуть, треба зазначити, що спочатку повномасштабного вторгнення біржа благодійності «Добродій» активно долучилася до допомоги військовим. На цей час ми вже надали допомогу на понад 55 мільйонів гривень. І тому такі заходи, як ось наша квіткова барахолка, яка сьогодні стартує і буде тривати протягом тижня, це додаткова можливість залучити містян, усіх охочих до благодійності і до допомоги військовим. Відвідуючи наші заходи, ви маєте можливість убити двох зайців одразу. Ви отримуєте приємну рослину для себе, тішитесь цьому і тим самим наближаєте нашу перемогу. Про активності нашого сьогоднішнього відкриття, я думаю, може розповісти Влад. Так, з генераторами там у найлютіших умовах, але ми намагатимемося створити ще й з відкриття вечірку. Будуть виступи музикантів, буде глінтвейн. Нагадую, що о 18:00 сьогодні розпочнеться все найцікавіше. І потрібно оце вікно можливостей встигнути з 18 до 21. Звичайно, вся барахолка квіткова, вона триматиме цілий тиждень до 25 включно, коли можна буде вагон або літак з голландськими квітами обміняти на розвідувальний коптер для наших захисників. Тобто, от така неймовірна магія обміну краси, обміну цінності, коли квіти обмінюються на захист тих, хто захищає нас. Але найцікавіше і найважливіше відбудеться саме сьогодні. Потрібно знайти можливість прийти. Чи будуть ще якісь призи, про які ви зараз не повідомляєте? Мені здається, найголовніший приз – це можливість придбати голландські квіти високоякісні зі знижкою 50%. Це просто така, вибачте за мій сленг, шара. І мені здається, що навіть якщо ви втомилися від допомоги Збройним силам України, ми усі розуміємо, у нас 10-й місяць триває війна, ви можете просто не дивитися на нашу мету заходу, ви можете просто прийти, гарно провести час, придбати для себе квіти, потішити себе. І мені здається, що усі фанати квітів знайдуть для себе щось цікаве, тому що дійсно дуже різноманітний перелік квітів представлений, там і цитрусові дерева, і орхідеї, і сукуленти. Ну, насправді кожен зможе знайти собі нового друга, тому обов'язково за можливості сьогодні, а загалом протягом тижня завітайте до нас на квітковий розпродаж. Я хочу додати, що оця магія, коли квіти перетворюються у цінність і допомогу, вже відбувається п'яте, як Лоліта сказала. І до цього нам вдавалося квіти обмінювати, от уявіть, на стоматологічну установу для Верхньодніпровського інтерната, де до цього вона там була, працювала єдина 1980-х років, ну жахливо. А до цього вдавалося обміняти на стіл операційний для центру матері і дитини імені Руднева. І так далі. Ну, тобто, і бути дотичним до того, що завтра рятуватиметься життя нашого захисника через квіти, ну, я не знаю більшої можливості для задоволення. Скажіть, будь ласка, чому саме розвідувальний квадрокоптер для захисників і як от ми маємо розуміння, що дуже багато чого треба. Чому саме ця річ?
А як я вже зазначила, Біржа благодійності добродії з перших днів війни активно допомагає військовим, і насправді ми отримуємо різноманітні запити. І як показує наш досвід, найбільшого попиту мають саме квадрокоптери, тому що це другі очі наших захисників. У прямому сенсі один квадрокоптер може врятувати життя цілого підрозділу лише за рахунок того, що його використовувати безпечніше, ніж йти власноруч у розвідку і так далі. Крім того, якісні квадрокоптери мають можливість працювати і вдень, і вночі. Вони мають, вони незалежні від температури. У нас зараз іде зима, і це насправді дуже серйозна проблема, що те оснащення, яке є у наших військових, не завжди може працювати у певних погодних умовах. Ну і крім того, оскільки ми вже працювали з полком спецпризначення «Сафарі», ми розуміємо, що просто так що-небудь вони не просять, у них є активний запит зараз саме на цей квадрокоптер, і ми розуміємо, що ми зможемо зібрати 280 тисяч гривень від квіткового продажу. Тому от цього разу у нас така мета. Якщо ми сподіваємося, насправді, десь у глибині душі, що нам вдасться зібрати більше коштів, звичайно, решта коштів також підуть на допомогу нашим військовим, і ми сподіваємось, що зможемо закрити більше потреб. Але найголовніше на зараз – це, звичайно, придбання цього квадрокоптера. Пані Аліто, можете, будь ласка, трохи детальніше розповісти про, власне, Біржу благодійності «Добродій»? Біржа благодійності «Добродій» існує вже понад 8 років. За цей час ми реалізували більше 1500 проєктів. До початку повномасштабного вторгнення переважно наш профіль був – це важкохворі діти, опорні медичні заклади, підтримка якихось соціальних місцевих ініціатив. Наприклад, ми відмивали фасади від наркотегів з проєктом «Ми Дніпро». І, до речі, кошти на технічне оснащення цього проєкту ми збирали також на квітковій барахолці минулого разу. І враховуючи виклики сьогодення, наразі Біржа Добродії активно допомагає військовим. Ми продовжуємо наш основний профіль допомоги важкохворим дітям. Крім того, у нас збільшилась кількість опорних лікарень, яким ми надаємо допомогу, тому що раніше ми надавали перевагу дитячим лікарням, зараз ми надаємо допомогу усім лікарням Дніпра, у яких є активні запити, які готові офіційно співпрацювати з усіма документами і так далі. Крім того, у нас активно розвивається профіль гуманітарної допомоги населенню. Ми співпрацюємо з гуманітарними місцевими хабами, з іншими партнерськими організаціями, через яких також надаємо допомогу. Я, власне, часто чую від волонтерів, і вимальовується таке розуміння, що донатити просто так мало хто так взагалі лишився так робити. В основному люди хочуть щось отримати натомість. Емоції, якусь річ, якийсь, можливо, трофей розписаний петриківським розписом або щось таке. Чи помітили ви це? І от я бачу, що волонтери вже вигадують просто такі квіткові барахолки, концерти, все що завгодно. Тільки, будь ласка, хоч 10 гривень задонатьте на ЗСУ. Ну, насправді, треба розуміти, що всі люди втомлюються. Ми усі втомилися за цей час, і коли ти постійно лише віддаєш і нічого не отримуєш, ти дуже швидко вигораєш. Тому, насправді, для кожної людини дуже важливо розуміти значення свого внеску, значення своє у спільній справі. Тому ось такі заходи, як квіткова барахолка, як якісь благодійні аукціони. У нас також був благодійний аукціон військових трофеїв, розписаний сучасними художниками. Такі заходи дозволяють у прямому сенсі людині відчути, що ось її внесок, він перетворився на щось корисне. Ось коли мова йде про квіткову барахолку, то людина придбала квітку, і вона розуміє, що, наприклад, на 200 гривень ми вже ближче до мети, і це її внесок, про який їй нагадує безпосередньо ця квітка, яка стоїть у неї вдома і тішить її. І стосовно квіткової барахолки, оскільки це вже п'ята така ініціатива, нам дуже
приємно, що до нас приєднуються ті люди, які щороку приходять на цей квітковий розпродаж, які чекають цього заходу і які там кидають нам в особисті фотозвіти. Ось це я минулого року придбала квітку, вона тут розпустилась, чи ще щось. І це таке соціально активне ком'юніті, яке допомагає не з'їхати з глузду насправді і просто триматися у якомусь позитивному стані. І це також можливість зустрітися і провести приємний час разом. Дякую вам. Пані Владо, скажіть, ви за час Великої війни багато з ким співпрацюєте? Це і компанії, і саме волонтери, всі ще згодно. І скажіть, яку роль грає підприємництво, малий та середній бізнес, і навіть часто великий, в вкладі в перемогу, в боротьбі? От на прикладі такої маленької, здавалося б, барахолки, а насправді ні, не маленької. Ну, рушійну силу. Ну, у нас же ж Дніпро підприємницьке місто, і взагалі ця війна, ну, яку у нас бінесуть волонтери і підприємці. Ну, звичайно, після захисників, ну, тобто, я маю на увазі. Тому, але силу мають колаборації. От об'єднання зусиль. От дивіться, наскільки цікава в даному випадку колаборація. Це колаборація, по суті, фінтех установи, це благодійної майданчику, піар-агенції. От, наприклад, минулий раз, коли ми робили «Ми Дніпро», це була колаборація дизайнерів, знову айтішників, підприємців, благодійного майданчику, піар-агенції. Ну, тобто, взагалі, люди там, які, ну, важко уявити собі такий синтез. І тому Дніпро славетний об'єднанням зусиль, і от в цьому наша дуже крута сила. А, ну я й забула, що і асоціація квіткових ретейлерів – це якраз підприємницька сила у цьому. Власне, всі 2000 квітів надає саме асоціація квіткових ретейлерів, так? Так, так. Ну, бо це от, чому, до речі, чому? Дивіться, бо це дуже сильно гарний знак, завжди про, не тільки про прозорість компанії, ну це про її гідність, це маркер, що з нею можна співпрацювати. От, наприклад, асоціація квіткових ретейлерів ну, дуже помітна стала саме, наприклад, у голландському суспільстві, завдяки тому, що вона вже там вп'яте підтримувала своїми квітами такі ініціативи. Ну, тобто це маркер про те, що ти крутий партнер і в усіх інших справах тобі можна довіряти. Якщо ти знаходиш можливість там якусь частину свого прибутку, отак от просто взяти і віддати вагон з квітами або літак з квітами, щоб вони перетворилися у добру справу. Ну, в Дніпрі справді соціально відповідальний бізнес, який небайдужий, який щодня робить величезний вклад в нашу перемогу. І ще раз, коли, куди, наскільки? Проговоримо це глядачам. А сьогодні, 19 грудня, ми усіх будемо чекати з 18.00 до 9 вечора за адресою вулиця Володимира Мономаха, 15. Це квітковий магазин «Квітопторг». Завітайте до нас, на вас чекають безпосередньо квіти зі знижкою 50%, а також приємні смаколики у вигляді глінтвейну та солодощів і виступи наших місцевих дніпровських артистів, таких як Макс Параграф та Манту. Дякую. Уявіть, що туса, ну музикальна туса серед квітів, у нас ще такого не було. Да, насправді музиканти зізнавалися, що це буде їх перший досвід виступати у квітах, тому ми чекаємо на цей дебют. Клас. Дякуємо вам за інформацію. Дуже така класна ініціатива і надзвичайно корисна і для Дніпра унікальна. Тож я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Влада Миколюк, засновниця піар-агенції «Проектор». Також сьогодні в наших гостях була Лоліта Кузіна, керівниця біржі благодійності «Добродій». Говорила про те, що у Дніпрі сьогодні відбудеться
відкриття квіткової барахолки. Початок о 18:00, триватиме це до 21:00. Сьогодні таке офіційне відкриття, але купити зі знижкою квітку, яка потім служитиме фактично в ЗСУ, тільки у вигляді квадрокоптеру, можна буде протягом тижня. Тож завітайте на вулицю Володимира Мономаха, 15. Власне, сьогодні до 21-ї, і, власне, щодня можете туди приходити і купувати собі радість і захисникам, власне, безпеку. З вами була Анна Гарманчук, телеканал «Відкритий», а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».